Дорогі друзі, доброго дня. Я би хотів сказати декілька слів про реформу Державної податкової служби і про ті кроки, які необхідно продовжувати робити, незважаючи на зміну керівництва Державної податкової служби чи профільного міністерства. Почнемо з демілітаризації. Перш за все, прийняття закону про бюро фінансових розслідувань або про спеціальний орган, який має займатися фінансовими розслідуваннями, який є компактним. Невеликим, аналітичним, але у той час дуже спроможним, і це є критично. Це питання є надактуальним. Необхідно зробити це негайно. Я закликаю усі політичні сили об'єднатися навколо цього питання, і першою справою, після виходу із карантину, необхідно братися за цю роботу. По-друге, це продовження реформ у державній податковій службі. Перше це створення. Єдиної юридичної особи і ліквідація усіх територіальних відділень і утворень Державної податкової служби це необхідно зробити із низки причин. По-перше, це зменшення рівнів керівництва. По-друге, це зменшення узалежності е, місцевих органів від регіональної влади, від регіональних еліт. І по третє, це власне швидке забезпечення однакового застосування законодавства по всій країні. Наступне це Функціонування автоматичної системи відшкодування ПДВ та системи моніторингу ризиків. Я вважаю, що це одна з найкращих реформ, яка була проведена міністром фінансів Данилюком. Ця реформа має і цей здобуток має фактично продовжуватись. Ми маємо тільки укріплювати її, робити кращою і забезпечувати відшкодування ПДВ нашим експортерам, які фактично створюють додану вартість для України. Більше того, я вважаю, що необхідно подивитися в можливість градації відшкодування ПДВ для різних категорій платників по ризикам. Для самих найменш ризикових підприємств, які мають прямі контракти, які мають дуже багато людей, які в них працюють, мають власні виробничі потужності, цей цикл має бути таким, як в Європі. Не більше е, 15-30 днів в українських реаліях. Якщо є ризиковані галузі е, або є непрямі контракти, тоді можна робити це у тому таймлайні, який є на сьогоднішній день, тобто це є два місяці. І відповідно третя категорія це суперризикові, по яким, на мою думку, можна це продовжити перевірки і до трьох місяців, так як є, наприклад, у Італії, де по ризиковим під... групам підприємств, групам товарів відшкодування ПДВ відбувається за 6 місяців, і це вважається з точки зору безпеки державних фінансів і е... податкової системи держави, е... вважається нормальним. Тоді, відповідно, увесь бізнес в нього є зацікавленість в тому, щоб бути білим, щоб бути е, репутабельним, щоб бути доброчесним, щоб ставати, е, е, заходити у цю першу категорію, і відповідно отримувати дійсно швидко автоматично податок на додану вартість. Я вважаю, що на це треба звернути увагу і Міністерству фінансів, і профільному комітету ради, і взятися за. Роботу з розробки цієї цих критеріїв і внесення змін до законодавства. Наступна реформа це фактично реформа, велика реформа аудиту. На сьогоднішній день відбір компаній для аудиту відбувається напівавтоматичним шляхом. Це є достатньо застаріла методологія, яка намінялася вже порядка 10 років. Уявіть собі, що із 300 тисяч активних. Підприємств необхідно відібрати 5 тисяч, тобто 5 тисяч це та цифра аудитів, яка реально може бути зроблена за рік, за якимось критеріями. На сьогоднішній день це відбувається у напівавтоматичному режимі. Необхідно змінити цю ситуацію для того, щоб цей відбір відбувався виключно автоматично. Необхідно напрацювати таку систему критеріїв. Яка буде аналізувати великий масив даних. На мою думку, це має бути як мінімум 200-300 критеріїв у провідних країнах світу. Системи ризик менеджменту аналізують близько 600-1000 критеріїв для відбору підприємств для аудитів. І така система має запрацювати в Україні вже цього року. Під час моєї роботи головою державної податкової служби ми відповідно разом із казначейством США. Із Європейським Союзом мали напрацювання для реалізації цієї системи, і якщо необхідна допомога нашої команди, ми з задоволенням включимось у цю роботу. Важливим є те, що реформи у державній податковій службі мають продовжуватись незалежно від того, хто буде головою державної податкової служби чи міністром фінансів. По перше, а по-друге, ці реформи вони мають бути незворотніми. На моє переконання, забезпечення цього є власне створення правильних інституцій. А правильні інституції і передумови, це відповідно і єдина юридична особа, це відповідно і система конкурсів на посади, система державних контрактів. На жаль, за останній час деякі із цих інституційних речей було поставлено під ризики. На моє переконання і маю надію. Це є явище тимчасове, і скоро Україна повернеться знову на шлях реформ, і буде відповідати високим критеріям, встановлених в угоді про асоціацію з Євросоюзом, в меморандумі з міжнародним валютним фондом. А саме головне буде відповідати реальному запиту українського бізнесу, який не хоче повертатися на машині часу у часи Клім'єнка Захарченка.